Ось ось скрутка, це ми самі. В період, коли у нас не було світла, близько 3 місяців. Самі скручили, бо нам не було кому його відремонтувати. Пані Людмила показує, на чому тримаються дроти електромереж. Не було чим туди залізти на таку висоту. То ми брали у сусідів, де могли, лісниці їх збивали докучі і самі робили оцю скрутку. Тут кругом падали касети. Тут там падали, там кусок снаряду опала під железною дорогою з падом. Снаряд. Ворожі снаряди пошкодили електромережі, тож люди мусили виживати без світла. Ще як день був, сиділи во дворі, там по хазяйству щось порали, там до 8-9, коли було світло. Як уже темно, заходили в хату, а то сиділи при свічках. Телефони заряджали з допомогою акумулятора від машини. Дехто з селян мав генератор. Двір пані Наталі став пунктом, де можна було підживити гаджети. І ми так, хто до нас біг, до мене, у мене у дворі, основна маса людей була тут, бо ми тут були, ми від селян виїжджали. Щоб відновити світло, селяни під гуркіт снарядів самотужки ремонтували лінії електромереж. З першого дня не було світла, але наші хлопці, у нас були хлопці дуже, вони обстріл. Ми стоїмо на колішках на городі, просимо Боженьку, дай Боже, щоб їх Боженька спас, а вони на стовбах. І ремонтують самі. Деякі камери, деякі провода, де що було. В нас хлопці дуже молодці. Утім, росіяни не зупинялися. Гатили по критичній інфраструктурі. Під ударом була вся Миколаївщина. Звичайно, там, де зони бойових дій, зони окупації, фактично повністю знищена була енергетична інфраструктура. Рівень пошкоджень складав на деяких ділянках до 80%. Інколи блекаут наставав одночасно для понад 50 тисяч будинків. Більше 1100 об'єктів енергетичної інфраструктури пошкоджено було на Миколаївщині. Це дійсно грандіозні, величезні пошкодження. Фахівці обленерго працювали 24/7 без вихідних. Та робочих рук все одно бракувало. Нам допомагала вся Україна. Колеги з різних областей України приїхали нам на допомогу, щоб відновити якнайшвидше енергетичну інфраструктуру. Процес ускладнювався постійними обстрілами, а також нестачею техніки. Ворог вдарив по нашому гаражу і в нас було пошкоджено 70 одиниць спеціальної техніки під час бойових дій. 20 одиниць техніки знищено повністю. Нині працівники обленерго забезпечили світлом кожну оселю на Миколаївщині. Втім, селяни розуміють, зима буде складною. Запасаємося свічками. По-друге, маємо генератор, маємо ось, якщо щось десь, якісь павербанки будемо за. Але все одно, знаєте, ми в селі трошечки, знаєте, ця позиція, що ми можемо і витримати. До відключень, бо ж ворог і далі цілитиме по енергооб'єктах. Готуються і мешканці обласного центру. Купила собі генератор, бо невідомо, як буде зимою. Чи буде світло за графіком, чи будемо сидіти без світла. Я роблю запаси свічок, батарейок, я маю бездротові лампи, купила повербанки. І я впевнена, що цю зиму ми переживемо, бо ми не зламні українці. Енергетики запевняють, готові до роботи за будь-яких обставин. Ми готуємося і точно зробимо все, щоб Україна була зі світлом, Миколаївщина буде зі світлом. Із Миколаївщини Наталя Сінченко, Владислав Гнатенко, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».